Проєкт російського диктатора Путіна щодо збільшення постачання газу до Китаю та будівництва нового трубопроводу села Сибіру-2 надовго поставили на паузу. Так, Монголія, країна, через яку мала пройти труба завдовжки 2,5 тисячі кілометрів, не включила газопровід «Газпрому» до плану національного розвитку до 2028 року. Про це пише The Moscow Times. Там зазначили, що Росія пропонувала Монголії, окрім доходів від транзиту, також отримувати газ із трубопроводу проєктною потужністю 50 мільярдів кубометрів на рік. Проте Москві не вдалося домовитися із Пекіном. Нагадаю, що Путін ще 2022 року запропонував китайському лідеру Сі Цзіньпіну наростити закупівлі російського газу до 100 мільярдів кубометрів на рік, щоб замінити «Газпрому» втрачений європейський ринок. Але попри заяви про стратегічне партнерство без кордонів та поїздки Путіна до Пекіна, очільник Китаю так і не дав добро на будівництво. Російські війська скинули з дрона вибухівку на Кіндійку Херсонської області. Як повідомив начальник МВА Роман Мрочко, внаслідок цього постраждала 40-річна жінка, яка перебувала на власному подвір'ї. У потерпілої діагностували мінно-вибухову травму та поранення стопи.